Закарпаття завжди відрізнялося своєю етнічною строкатістю. Бойки, лемки, долиняни. Гуцули виділені в окрему категорію як субетнос. Це така спільнота, яка володіє подвійним рівнем самоусвідомлення. Значить, ніби локальним, що вони гуцули, і загальноетнічним, що вони частина якогось більшого там українців. Так. Звідки ж вони з'явилися на Закарпатті? Щодо цього є декілька версій. Найвірогідніша, на думку науковця, наступна. Гуцули – це є нащадки одного східнослов'янських племен, уличів і частково тиверців, які тоді ще на зарі Київської Русі, ще навіть до її утворення, переселилися поступово внаслідок зовнішнього тиску, якихось внутрішніх міграційних процесів, переселилися сюди ближче до Карпат. І вже поступово в процесі асиміляції, там так, і пускали коріння тут і заселили частково райони Буковини, так, частково Прикарпаття, ну і один район Закарпаття, сучасний Рахівський район, де вони, в принципі, зараз і проживають. Є три речі, які характеризують життя гуцулів-пастухів – трембіта, бринза та ватра. Споконвіку трембіта була єдиним засобом зв'язку вівчара з селом. За трембітовими звуками люди дізнавалися про місце перебування ватага з отарою. На гуцульській бринзі їх було представлено чимало. Ще одним невід'ємним елементом гуцульської культури є ватра. Її таїнство, за словами гуцулів, має чудодійну силу. А на полонині вона повинна горіти все літо, без зупину. На фестивалі її символічно запалювали також. Щодо традиційного одягу гуцулів, то йому притаманні як загальноукраїнські риси, так і певна унікальність, причому як чоловічому, так і жіночому. До речі, по кептарику, тобто по кожушку без рукавів, а саме по його оздобленню та декоруванню, можна було визначити, до якого роду належить гуцул. Крій жіночої сорочки, зокрема, наявність на ній поздовжні розпірки пазухи на передній полі, на відміну від інших етнографічних груп, де ця розпірка була на задній полі. Гуцульську сорочку виділяє також і вишивка, але вишивка уставкова, тобто на окремому шматку полотна вишивалася вишивка і потім вставлялася в рукав, на манжетики, на ошейники. Від цього походить назва уставка. Хутряні безрукавки кептарі, які оздоблювалися шкіряними аплікаціями, дрібноузорною вишивкою, мідними капслями. Ці кептарі також передню частину і задню їх частини декорували своєрідними китицями, називали їх дармовиси, дармопаси. Не менш цікавою і самобутньою є кухня гуцулів. Скомирда, жупеня, кулеша, бобовка, мелайники, шухи та інша смакота були представлені на фестивалі. Звичайно, що більшість з них готуються з додаванням бринзі. Дивіться, є така баба-перекладуванка. Тут іде, якби, у нас кажуть, кулеша, це з кукурудзяної муки, така каша. Вона перекладена слоями із домашнім маслом і бринзою. Шарами. Це є ще в нас жупеня. Це якби з бобу таке пюре. Бобове пюре, ніби, жупеня. Комерда банус. Тут воно варяться на сметані. На самій середині сметана. Сметана закипає, і тільки тоді, як вона прокипить, тоді додається кукурудзяна мука. Ну тут треба там оперативно ті хвилини зустріти, щоб сметана пустила масло. І всі ефекти в тому є, що масло, бачите, воно з боках зверху. Щодо відвідувачів фестивалю, то вони просто в захваті, як від гуцульських страв, так і від дійства загалом. Покуштував вже всі страви, які тут є. Дуже смачно, атмосферно. Ну, сподобалось. Дуже смачно. Дуже подобається України, бринза, а район Івано-Франківська. Я радий, що я сюди приїжджаю, і радий, що такий фестиваль. Хоча б раз у рік можеш прийти і видіти, як усі гуцули п'ють і радіють житті. Безподобно. Я з дитинства це в нас, я пам'ятаю. Цьогорічна гуцульська бринза проходила за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. І радували відвідувачів не лише смачні страви, а й насичена музична програма. Василь Мельникович, Лілія Сандулеса, Степан Гіга та інші. Хай пісні звиня! Хай гуляють всі! Щастя і любов! Будуть на землі! Хедлайнерами фестивалю став столичний гурт «Луйко», який всіх запалив транскарпатськими мотивами. Наступного року організатори обіцяють не менш насичену і цікаву програму, як гастрономічну, так і музичну.